так світиться. Мій пол. Провалився. Не курити. Двері закриті. Тут якась решітка. Темно. Камера. Дерев'яні ступеньки. Ось тут нема колодязя. Колодязя нема. Якесь відро. Білий кіт. Да, ще попиї. Водопроводне. Звінарня. Ну, дзвонити ми не будемо. Також пам'ятка архітектури, іншої ми... Охороняється закон. Мистецтво. Місто будування. Ти ж не бачиш це? Що що? Не бачиш? Місто будування? Не бачиш. Thank you.
Декілька слів хочу сказати про нашу Рівненщину. Я не буду говорити про багаті ліси, не буду говорити про хороші поля, промисловість. Я хочу сказати пару слів про спорт. До речі, Рівненська земля, ви пам'ятаєте, тут є молодші і старші, дала в трек. Слава. Шатуни XT. Лагерь в Рівненській області. Видите, даже тут сюда техника дошла. Комп'ютери і вся херня. Даже на кімната, в якій вона живе. Так що от такі у нас условия. Ми живаємо як можна. Халабрипа. Да, одіял немає. Одіяло є на тон. Смотри, яка мадам. Чого його не годуєте? Добре, годую його. Ярослав сидить, а ти сядь до душа. Іди сюди!
форму взяли. Ось, є місце одно. Туди не хочеш, іди сюди, я хочу хлопцями сидіти. Паша, пішли, глядь, заїжджу. Що ставить тут корабль на случай, якщо з нами на зв'язь захочуєте прорицательниця? Вовсе не просить, щоб ми нарушили приказ. Вже вшосте стартувала всеукраїнська велоестафета «Спорт для всіх єднає Україну». Метою акції є консолідація українського суспільства навколо ідеї єдності України, його оптимізації, виховання всебічно розвинутої, гармонійної, здорової людини. Проведення подібного заходу в усіх регіонах одночасно є одним із ефективних та дієвих механізмів досягнення вищевказаної мети. Велоестафета «Спорт для всіх єднає Україну» охоплює усі, без виключення, обласні центри України. Проходить повз 80 великих міст. Велоестафета прямує трьома напрямками, які умовно отримали назви «Західний маршрут», «Південний маршрут» та «Східний маршрут». Урочиста зустріч учасників обласної велоестафети відбулася 5 вересня 2010 року на кордоні Волинської та Рівненської областей. Згодом відбувся мітинг на Майдані Незалежності міста Рівне. А сьогодні наше славне історичне місто Дубно радий вітати учасників обласної естафети. І своє музичне вітання вам шле Анжела Бунчук. Так летить, коротше, так просто капельку навіть. Так, так, як з близька подивитися. Жирно.